Група піротехніків розпочинає відпрацювання. Тренуються в умовах максимально наближених до реальних і в повному спорядженні. На мені зараз одягнутий бронежилет і захисна каска. То, що на броні, це два турнікета, лопатка мала саперна, щуп саперний, рація для зв'язку між саперами і начальником, і саперна кішка і металошукач. Ну, мінімальний набір, який потрібен для розмінування. Перше завдання – розчистити дорогу для безпечного пересування. Ну що, нам треба перевірити цю дорогу. Один бере одну колію, а другий – другу. І потихоньку йдемо. Женька, починай, марш за тобою. Для пошуку вибухонебезпечних предметів озброїлися металошукачами. Глибина виявлення 30-40 сантиметрів, це вже вважається ефективно. Виконуємо пошук такими ось рухами. Поки що ми не виявили. Ось, опутал нам дає сигнал. Міна! Міна виявлена, далі треба її знешкодити. Дивимося візуально, чи немає навколо нічого. Було підступів якихось, і акуратно щупом проводимо під нею, чи немає міни ловушки. Адреналін, бо не знаєте, що знаходиться поряд з міною, під міною. Там може бути будь-що, може бути міна-сюрприз. І якщо якісь необережні рухи виконувати або маніпуляції з міною. Це називається кошка. Ми зараз будемо її обв'язувати міну, бо ми не знаємо, що під нею знаходиться. Ми зараз її зацепимо, війдемо на безпечну відстань, сховаємося і здьорнемо. Піротехніки чекають хвилин 20 на випадок, якщо здетонує вибухівка. Лише після цього її транспортують. Робота опасна і складна, що треба під жарким сонцем розмінірувати. Нас, якщо ми щось знаходимо, у нас всюди складні випадки. Противотанкові міни знаходили, противопіхотні міни, касетні елементи, артснаряди, багато чого. І всі складні. Може бути критична ситуація. І перевозити не можна, бо може здетонувати, підірвати потрібно на місці. Розміновують територію командою. До групи входять п'ятеро – керівник і по двоє саперів і водіїв. Страшно, то всім нам страшно. Просто якщо знаєш свою роботу і правильно виконуєш, як тебе навчили, все поступово робиш, як все має бути, то не страшно. Так як я і керівник робіт, я відповідаю за свій особовий склад, мені треба їм і показати, щось розказати. Після півторамісячного курсу у навчальному центрі для піротехніки організовують збори під керівництвом досвідчених саперів, таких як Михайло Варга. Як почалася повномасштабна війна, не стояв восторонь і хотів щось допомогти державі. І согласився піти перекваліфікуватися, бо я був начальником караула, виїжджав на пожежі, перекваліфікуватися, піти на сапера. Був на 4 ротаціях, в Харківській 2 рази і в Миколаївській 2 рази в областях. От і зараз після зборів ця група поїде на ротацію підмінити хлопців на сході. Адже з початку повномасштабної війни професія піротехніка стала вкрай затребуваною. Наразі ми збільшили кількість наших піротехнічних відділень втричі. Якщо раніше у нас працювало лише 11 піротехніків, нам для Закарпатської області цього було достатньо, то зараз поля, городи, населені пункти України вкрай засмічені вибухонебезпечними предметами. Тож піротехніки їздять на ротацію постійно, міняють один одного. Наразі понад 30 закарпатських саперів виконують на сході місію з гуманітарного розмінування деокупованих територій. Загалом, звітують у обласному ДСНС, знищено понад 12 тисяч вибухонебезпечних предметів і жодного нещасного випадку. Із Закарпаття Ірина Ковальчук, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.